допомогти хворому прибрати сміття і навіть зловити злочинця. Все це робота нового екопатруля, акції, організатори якої цілий місяць робитимуть корисні справи. Що ж таке екопатруль і як долучитися до проекту, дізнавалася Карина Рибачонок. 9 година ранку в актовій залі одного з технікумів ніде яблуку впасти. Сюди прийшли ті, хто хоче долучитися до проєкту «Екопатруль». Він відкритий для усіх. Організатори розповідають, як з'явилася корисна ідея. Ми вирішили подивитися, як у нас в місті зв'язана територія з загніздженістю в містах, де у нас часто відпочивають громадяни. З июля місяця ми вирішили пройтись по таким містам. Впечатлення грустне. И местами даже удручающе от этого есть. И мы понимаем, что данными вопросами мы не можем убрать весь город. Поэтому решили мы заняться вопросом, не мешало бы нам подойти к воспитанию этого вопроса. Прийшли сюди представники Нацполіції. Як самі кажуть, не могли залишитися осторонь, тому що стежити за порядком на вулиці – їх прямий обов'язок. Беруть участь в таких заходах не вперше. Нам обратились организаторы с просьбой поддержать данную акцию. Управление патрульной полиции в городе Запорожье с радостью откликнулось на эту просьбу, так как, согласно теории разбитых окон, да, реакция на маленькие правонарушения предупреждает совершение более серьезных правонарушений и преступлений. Мы только за подобные инициативы сознательных граждан нашего города. І ось активісти виходять на вулицю, підходять до тих, хто кидає сміття на тротуари, і пропонують викинути його в смітник. Серед екоактивістів і студентка Діана Круглякова. Як сама каже, чекала екопатруль в Запоріжжі вже давно. В нашому місті дуже багато проблемних місць, дуже грязно, і хотілося б, щоб наш місто став би чище. І тому я почала участвувати в цій акції, щоб допомогти своєму ж місту. Організатори кажуть, акція продовжиться до кінця року. Вже скоро в соцмережах з'являться офіційні групи Запорізького екопатруля. Карина Рибачонок, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. А тепер більш детально про цю акцію. Гість в студії Дмитро Чуркін, керівник проєкту «Еко Україна – це я». Вітаю вас, Дмитро, в нашій студії. Отже, ми почули, що ви ажіотаж певний спричинили в одному з навчальних закладів Запоріжжя. До вас приєднується акція, напевно, що цікава для молоді перш за все. Що, власне, вона із собою представляє, що робитимете протягом цього місяця? В первую очередь акция позитивного характера, она предусматривает тот момент, когда мы замечаем людей, которые ответственно ставятся к чистоте города. Мы не наказываем, мы пошли путем пряника, где мы хотим заметить этих людей, отблагодарить за то, что они ответственно относятся к чистоте, и зафиксировать их, конечно же, представить на наших страницах в социальных сетях, чтобы город знал героев, которые соблюдают чистоту в городе. Можно трошки детальнее відзначити, побачити, віддячити. Власне, що саме робитимете? Ходитиме вулицями разом із представниками патрульної поліції, слідкуватимете за тими, хто викидає сміття у смітник, чи шукатимете тих, хто проводить суботники? Що, власне, робитимете конкретніше? В першу чергу, ми будем делать, это отслеживать людей, которые донесли мусор до урны. То есть, заметив их, мы предоставляем им благодарность за то, что они хорошо относятся. Грамоту будете выдавать? Мы выдаем визитки, на которых будет написано: «Вітаємо, вас упіймали на добрій справі. Завдяки вам Запоріжжя стає кращим». Вот на такой позитивной ноте мы предусмотрели еще маленькие сувениры, которые будем угощать этих людей. То есть это может быть печенье, это может быть пряник, то есть это может быть разная продукция, то есть которой мы поощряем ответственных жителей города. Патрульная полиция к нам присоединилась в формате того, что они тоже отслеживают таких людей, и от них будет вполне достаточно благодарности к тем людям, которые ответственно относятся к чистоте. То есть они не будут раздавать пряники, они будут просто благодарить людей, которых они заметили на добром деле. Ну, про нам не фотографувати будуть и выкладывать на Facebook? Ну, это уже будет, ну, это не их, конечно, задача делать такие вещи. Это будут делать студенты и желающих присоединиться, как и патрулю. То есть полиция у нас просто благодарит людей, которые хорошо относятся к городу. И где можно будет побачити себя потом на какой сторінці, у каких соцмережах?
після того, як тебе зловлять на добрій справі? Якщо ви попались екопатрулю, вас можна буде побачити на страницах соцсетей Фейсбука і ВКонтакте з названням «Еко Україна – це я». Там ми будемо викладати всіх наших, так сказати, кого ми поймали на доброму ділі. Зрозуміло. Ви якось, власне, учасники цього екопатруля будете вирізнятися з-поміж пересічних городян? У вас будуть якісь, може, пов'язки, емблеми, спеціальний одяг? Чи просто вас можна буде впізнати за кількістю візитівок у кишені? Ідея була стати невидимими такими агентами, які случайно вас застали врасплох на добром ділі. І от на такий, ну, с таким акцентом, что вы не знали, что за вами наблюдает экопатруль, вы выкинули в мусор и вас отблагодарили за то, что вы, ну, хорошо относитесь к городу. Угу. Хочу нагадати нашим глядачам, що у вас є можливість приєднатися до обговорення усіх тем, які ми піднімаємо в акцентах, з допомогою соцмереж на сторінці телеканалу Z у Facebook. Ставте свої запитання, ми будемо їх озвучувати в студії. І, власне, знаєте, в мене яке питання? Зрозуміло, що ви будете ловити на гарячому людей, які роблять добрі справи, хоча це незвично, зазвичай навпаки, ловлять тих, хто роблять не дуже добрі справи. То як же із тими людьми, які порушують порядок? Чи будете ганятися за ними? Ну, я би сказав, що сьогодні наша акція максимально добрая. Мы выбрали из двух путей кнута и пряника начать с пряника. Поэтому мы сначала делаем все возможное, чтобы найти максимально большое количество действительно ответственных людей в нашем городе. Ну, а дальше будем придумывать другие акции. Ну, я думаю, все время будем идти с добром. Поки що ваша акція має продовжуватися місяць. Ви так собі визначили, да, за строк. Чому саме місяць? І, власне, які і коли будете підбивати підсумки? Чи вона вже стартувала? Чи ще буде стартувати там за декілька днів? Ну, акція зараз набирає оборотів. Ми зараз ведемо пока дистанционно телефонные разговоры с представителями групп, которые приняли участие в экопатруле. То есть на добрых справах вы еще не ловите никого? Мы уже ловили, но мы еще не выкладывали этих людей в социальных сетях. То есть сейчас мы проводим детальную информацию, как технически передавать это и представлять людей. Какие места патрулюватимете? Все возможные в нашем городе места. Мы хотим, конечно же, по всей Украине начать, но сначала давайте, где получается, там и будем отслеживать. Всі місця, це, ну, так, начебто і всюди, і ніде. Ви обираєте для себе якісь конкретні локації, скажімо, в яких найчастіше смітять, ви знаєте, чи роблять правопорушення, скажімо, там місця, де збираються молодь, і там найчастіше можна зустріти заповнений смітник і ще й поряд невикинуті пляшки, чи там є, наприклад, пішохідний перехід, але ніхто ніколи ним не користується, всі ходять повз. Чи для себе такі локації вже відзначали ще до проведення акції? Ми визначали такі локації. І хотім сказати про те, що чоловік на видному місці не бросає мусор. Ну, старається, по крайній мірі, не бросати. А свернув во двор або в якийсь переулок, там все возможно. Поэтому там многие люди себе позволяют бросить мусор просто на пол. Зрозуміло. Ну і напевно, що по завершенні акції зможете зробити такі локації, може визначити їх навіть на карті, попередити наперед, власне, і жителів міста, щоб там більше не смітили. Естественно. Но сегодня тяжело аналізувати, як буде продвигатися акція, поэтому ми будемо делать отчетность по проделанной нашей работе каждую неделю. Хотим, ну, сказать, сколько мы заметили хороших людей, сколько вдруг мы случайно заметили тех, кто мусорят. Ну, то есть все будемо говорити і аналізувати, як акція піде. Є 18-річний українець, який зняв соціальне відео. В ньому він, власне, закликає не смітити. Він сам з Івано-Франківщини, звуть його Володимир Заграновський. І у нас є можливість зараз подивитися на цей ролик і, власне, його як після обсудити і продовжити нашу розмову. Thank you.
От, власне, ми подивилися на те, що роблять так само блогери і активісти в Івано-Франківську. Зробили такий ролик за 2 години, буквально його переглянули понад 5 тисяч людей. Як вам, власне, ініціатива ваших колег з іншого міста? Я хочу сказати, що ролик такий трогательний, о том, що може зацепитися знання людей, щоб бережно відносилися к тому місту, де ми живемо. І... Ну, напевно, чим більше таких буде активістів в інших містах, тим буде краще, власне, і для цих міст перш за все, так? Естественно, когда много людей начинают обговаривать действительно реальную проблему, то со временем она начинает решаться. То есть путем обсуждения, путем нахождения решения этой проблемы. Скажите, чи плануєте ви залучати співробітників комунальних підприємств Запоріжжя, власне, тих, які займаються саме прибиранням вулиць, тих, які зараз висаджують дерева, для того, щоб вони вас підтримували і вам допомагали, можливо, навіть повідомляли про тих, хто робить добрі справи? Ну, сегодня это сложный вопрос о том, что у них есть четкие указания по их работе, детали выполнения которых я не имею представления, технику их работы. Поэтому я могу обратиться к тому, чтобы они нам подсказывали, в каких местах там больше загрязненность, потому что загрязненность у нас в основном в местах активного отдыха людей, то есть, или большой проходимости. Но возможно, там нужно будет проводить больше таких акций с екопатрулем. Нагадаю, що гість в студії Дмитро Чуркін, керівник проекту «Еко Україна». Це я, до того ж ще й організатор акції «Екопатруль». Власне, про неї ми і говоримо сьогодні в студії. І в нас є запитання на Фейсбуці, де можна слідкувати за діяльністю активістів у соціальних мережах. Ну, ще раз, власне, запитання, де можна буде на себе подивитися, як називається сторінка, де шукати. Страниця Фейсбук і ВКонтакті «Еко Україна. Це я». Нове покоління студентів, на вашу думку, взагалі молодь, найбільш дбайливо ставиться до навколишньої природи? Взагалі, чи робите ви такі висновки у своїй роботі? Ну, якщо взяти аналітику моєї роботи за 4 місяці в екоформаті в Запорожжі, то я хочу сказати, що всі студенти, в принципі, відповідально відносяться к чистоте города хорошо. То есть они соблюдают правила, потому что они четко осознают, что это их не дом, и здесь нужно соблюдати чистоту і порядок. То я сподіваюся, що студентів буде велика кількість, власне, на ваших соціальних мережах у якості тих людей, які роблять добрі справи. Ще одне запитання, чи плануєте ви залучати студентів в інших запорізьких вишів, тому що в сюжеті ми бачили тільки студентів одного з коледжів, чи розказували, власне, про свою ініціативу в Національному університеті, в Машинці, в Інженерці, ну і врешті навчальних закладів? Мы поднимали этот вопрос акции. Мы акцию пытались начать сначала со студентами высших учебных заведений, но сложилось так, что у них сессии были, скорее всего. Им никогда следовать за чистотой? Возможно, им оказалось некогда. Ну, возможно, я неправильно донес им информацию о том, что нужно делать. Расскажите, взагалі, как вам пришла такая идея, инициатива створити саме таку акцию, таким чином привернути увагу запоріжців до проблеми прибирання и чистоты в місті? Мы всегда задаем сами себе вопрос, как сделать наш город там лучше, приятнее, комфортнее и удобнее во всем понимании. И придумав акцию, конечно же, мы ее адаптировали на себя самого. То
То есть как бы я себя чувствовал, если бы я выкинул бумажку в урну, ко мне подошли там или девушка, или парень, сказали: вот, спасибо, что вы ответственно относитесь к чистоте, вручили мне визитку подяки витаемого и дали мне там вкусный какой-то продукт и сказали: все, спасибо, до свидания, можно сделать с вами еще там селфи на крайний случай, чтобы город знал, что вы ответственно относитесь. Конечно, я бы, в принципе, был доволен такої зустрічі. Після ефіру розкажу вам, де я проживаю, розкажу, о котрій годині треба приходити, щоб зробити селфі із Оксаною Горобцовою, яка прибирає власний під'їзд. А у нас невеличка пауза, соціальна реклама, потім повернемося в студію. А ми продовжуємо говорити про хороші ініціативи. В нашій студії керівник проєкту «Екоукраїна» – це я. Отже, Дмитре, скажіть, будь ласка, ви ж не вперше проводите подібні акції, трохи у вас є вже досвіду, власне, наскільки вони є ефективними у подальшому вихованні звички до чистоти? Проведя 8 суботників за весь період нашої роботи, ми повернулися на місця, які ми чистили, і вони становились знову загрязненими. Ми поняли, що це малоефективно просто убирать, потому что нужно более глубоко подойти к этому вопросу. Нужно искать в корне, что приводит людей к тому, что они мусорят. И нашли там очень много факторов, к чему приводит то, что человек мусорит. И пришли к тому, что это просто культура. У нас, мне кажется, недостаточен уровень культуры населения, чтобы понять, что этот мусор вредит нам самим, нашим детям и нашим окружающим товарищам. Поэтому эту акцию адаптировали под формат культуры. То есть мы хотим приятным приносить хорошее. Можна сказати, що ви вже певним чином переходите на новий рівень, тепер уже не тільки прибираєте, а ще і показуєте хороший приклад, ще й навчаєте і підтримуєте людей, які показують хороший приклад. Власне, чи тільки про сміття буде йти мова, коли ви ловитимете на гарячому людей, які роблять добрі справи? Ні, не тільки на смітті. Що ще хорошого ви... Можливо, хтось допоможе там... Кто-то упадет, да, впереди зима, кто-то поможет кому-то встать. Это тоже хороший знак. Кто-то, как был сюжет недавно, нас подловили о том, что парень якобы украл сумочку, побежал с ней, а ребята бросились поймать этого парня, чтобы забрать сумочку и вернуть женщине. Это буквально вчера было, и несколько ребят, в том числе и я, побежали поймать. Оказалось это проверкой, но тем не менее такой сюжет, если попадется, естественно, мы тоже будем таких людей благодарить. И, Дмитро, уже наостанок запитання, скільки учасників вашої акції ходитимуть, їздитимуть містом для того, щоб шукати хороших, добрих людей, які роблять корисні справи? 10, 20. Скільки людей ви вже залучили до своєї акції? Чи можна взагалі приєднатися і вам допомогти? Можна к нам присоединиться, звісно. К нам сьогодні, у нас сьогодні в патрулі порядка 25 чоловік. Ми відкриті, приглашаємо в ряди екопатруля всіх бажаючих, всіх, хто хоче замітити добрих, відповідальних людей в нашому місті і відблагодарити їх. Дуже вам дякую. І робіть добрі справи, шановні, і не тільки для того, щоб знайти своє фото у Фейсбук. Це програма «Акценти». Прямуємо далі, власне, після новин спорту. Зустрічаємося в цій студії з новим гостем, тож не перемикайтеся.